Центр протидії дезінформації при РНБО України застерігає. За інформацією Міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС України, на Сумщині ворог мінує кинуту техніку. 28 лютого в районі села Штепівка, Сумська область, окупант кинув заміновану бойову техніку. Під час спроби проникнення до неї загинув місцевий мешканець. Будьте пильними та вкрай обережними. Без необхідності не намагайтесь проникнути до покинутої ворожої техніки та не торкайтесь залишених окупантом речей.